Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, триватиме сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 25 до 32 градусів тепла. Переважатиме північно-східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України триватиме малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 27 до 31 градуса. Термометри у Вінниці покажуть 28-30 градусів. 27-29 тепла очікується у Кропивницькому, 29-31 у Черкасах. На півдні країни триватиме сонячна погода, можлива невелика хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 28 до 32 градусів. Термометри у Запоріжжі, Миколаєві та Херсоні покажуть 30-32 градуси, в Одесі 28-30 тепла. У Сімферополі повітря прогріється до 29-31 градуса. На сході України синоптики прогнозують малохмарний погожий день. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 28 до 31 градуса. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі та Донецьку зафіксують 29-31 тепла, 28-30 градусів буде у Луганську та Харкові. На заході України метеорологи обіцяють малохмарну погоду. В Ужгороді пройдуть грозові дощі. Температура повітря загалом коливатиметься від 26 до 32 градусів. Термометри у Львові та Івано-Франківську зафіксують 27-29 градусів. 30-32 тепла буде в Ужгороді, 26-28 у Луцьку. Вдень у Чернівця 27-29 градусів, 26-28 у Рівному, Тернополі та Хмельницькому. На півночі України очікується малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься від 25 до 29 градусів. Отже, 26-28 буде у Житомирі, у Сумах та Чернігові 25-27 тепла. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме сонячна малохмарна погода, суттєвих опадів не передбачається. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 22 до 28 градусів тепла. Про погоду у Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Миргороді, Шишаках, Диканці та Решетилівці покажуть 24-26 тепла, 25-27 градусів буде у Хоролі. Метеорологи прогнозують сонячну малохмарну погоду. Температура повітря у Майчівці, Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині становитиме 26-28 градусів. Новодень буде погожим, малохмарним. Термометри у Карлівці зафіксують 26-28 градусів, 24-26 тепла буде у Чутовому, Котельві та Зінькові. Переважатиме малохмарна погода. Температура повітря в Оржиці та Кременчуці становитиме 25-27 градусів, 22-24 тепла буде у Семенівці, 24-26 у Глобному. Вдень у Горішніх Плавнях 26-28 градусів. Погода буде малохмарною. Термометри у Гадячі покажуть 24-26 тепла, 25-27 градусів буде у Лохвиці, Лубнах, Чорнухах, Пирятині та Гребінці. Очікується хмарна погода з проясненнями у Гадячі та Гребінці. Для Полтави синоптики прогнозують сонячну погоду, також можлива слабка хмарність. Термометри вночі зафіксують 14-16 градусів, вдень 27-29 тепла. У Києві у вівторок, 27 серпня, очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря по місту вночі становитиме 14-16 градусів, вдень 27-29 тепла. Переважатиме північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 27 серпня 1856 року народився великий поет і прозаїк Іван Якович Франко. В Україні важко знайти фігуру настільки багатогранну, як Іван Франко. Він написав надзвичайно велику кількість художніх творів, різних наукових і публіцистичних праць, перекладів. Проявив себе у якості ідеолога і соціального лідера. Іван Франко, син сільського коваля, долаючи численні труднощі, що випали на його долю, став одним з найвизначніших діячів європейської культури. Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».